Олександрійка Віра прийшла до міської ради зранку 21 січня, аби підтримати акцію протестів щодо підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Жінка обурена тарифною політикою, що зараз запроваджується у державі. Нас не влаштовують ціни по газу, по воді, по електроенергії. Пенсії у нас невеликі. Вода вже в нас 45 гривень. Плюс іще за трубу беруть 20 гривень. Тепло... Пенсія 2 з гаком, я за тепло 2800 була. В цьому місяці взагалі, мабуть, буде 4. Це вже четверта протестна акція в Олександрії. Порівняно з попередніми, зібралося значно менше людей, приблизно 30 осіб. Вимоги не змінилися. Провести позачергову сесію міської ради, на якій затвердити тексти звернень до керівництва країни, аби скасувати за високі тарифи на комуналку. Серед протестувальників є і депутати міської ради. Я вже в четвертий раз приходжу на цей мітинг для того, щоб підтримати людей, їхні вимоги по зменшенню тарифів, тому що дійсно на сьогоднішній день після новорічних свят підняла держава тарифи до такої планки, до такої висоти, що людям немає чим і за що оплачувати. Під час попереднього тарифного майдану в Олександрії 18 січня був затверджений новий склад ініціативної групи. Її представників і делегували на зустріч з секретарем міської ради. Сьогодні дійсно розмова була конструктивна. І ми отримали, хоча вона гарантій не може дати як секретар про скликання сесії на 27 число, але 99% у мене склалось враження, що ця сесія буде саме 27 числа і буде в формі позачергової. Секретар міської ради Вікторія Косяк повідомила, для проведення сесії вже все готове, зокрема і текст звернення, який складали спільно з представниками ініціативної групи і який мають підтримати депутати. Всі пропозиції, які надали люди щодо цих тарифів, які надали депутати щодо цих тарифів, ми напрацювали загальний текст звернення, який буде оголошений на позачерговій сесії і я сподіваюся, впевнена навіть, що він буде підтриманий усіма депутатами, і ми його направимо до Кабінету міністрів, Президента України, Верховної Ради і навіть до Національної комісії з регулювання тарифів на комунальні послуги НКРЕКП. Позачергову сесію з метою прийняття звернення запланували на 27 січня. Раніше не проводили з об'єктивних причин. В Україні діяв локдаун. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Ще два апарати штучної вентиляції легень з'являться у медзакладах Кіровоградщини. Один встановлять у центральній міській лікарні, інший – в обласному клінічному госпіталі ветеранів війни. Апарати централізовано закупило Міністерство охорони здоров'я. Нині усі ліжка, які передбачені для лікування коронавірусу в області, повністю забезпечені киснем, зазначив начальник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. 8 госпітальних баз – це обласна лікарня, центральна міська лікарня, міська лікарня міста Олександрії, Маловишківська центральна районна лікарня, Добровишківська центральна районна лікарня, госпіталь і центральна районна лікарня Кропивницької районної ради. На сьогоднішній день вже в області в госпітальних базах більше 50 апаратів ШВЛ, які можна давати пацієнтам таку допомогу. Наразі в області до апаратів штучної вентиляції легень підключено 17 тяжких хворих. Майже 2 мільйони гривень обійдеться ремонт даху будівлі судмедекспертизи у Кропивницькому. Департамент капітального будівництва області оголосив тендер на капремонт і наразі шукає підрядників. Старт робіт запланований на початок березня. Нагадаємо, пожежа сталася у вересні, тоді вогонь пошкодив 200 квадратних метрів покрівлі, частину приміщень третього поверху та обладнання. В даному випадку, коли будівлі більше 100 років і під час пожежі, і в тому числі за багато років зруйновані опорні конструкції, на які потрібно поставити цей дах. І ми очікуємо протягом місяця, як це передбачено законодавством, визначення підрядника по цим будівельним роботам. Районну бібліотеку в Олександрії не ліквідовуватимуть. Врятувати книгозбірню, що понад 70 років працювала в історичній будівлі, вдалося завдяки наполегливості бібліотекарів та відвідувачів. Наша бібліотека війшла у збірник 36 мініатюр про людей і подій. Розташована бібліотека в колишньому будинку родини Чижевських. Тут виріс всесвітньо відомий філософ та історик Дмитро Чижевський. Його ім'я всі ці роки носить книгозбірня. Але напередодні нового року її вирішили закрити. Ми всі живемо в реальному світі, розуміємо, що зараз у нас проходять реформи, що завершилася
реформа децентралізації, що зараз новий адміністративно-територіальний устрій, тому ми розуміли, що районних бібліотек уже в такому форматі не буде. Але для нас було шоком про тотальну ліквідацію. Нам не запропонували зовсім ніякої альтернативи. Це історична пам'ятка. І зараз її закрить, і зрозуміло, що буде просто здерта з лиця землі. Рятувати освітній простір взялися всі 14 бібліотекарів разом з читачами. Почали публікувати пости обурення в мережах, писати чиновникам. Та найдієвішим виявилось повідомлення цієї 15-річної дівчини, юної письменниці. Прохання врятувати улюблену книгозбірню Аліна Шевченко написала в месенджер на сторінку Міністерства культури. Відповідь не забарилася. Олександрійська районна державна адміністрація відповідно до законодавства не має права ліквідовувати зазначені у зверненні заклади культури і зобов'язана передати їх на баланс територіальної громади, на території якої вони знаходяться. А вже наступного дня Аліні в Зумі зустріч призначив сам міністр культури Олександр Ткаченко. Ця зустріч, вона тривала близько 30 хвилин, я коротко розповіла про бібліотеку, згадала про будинок культури, який також у нас під питанням, його також мають закрити чи реорганізувати, я не знаю точно. Він сказав, що прийме якісь заходи, щоб все-таки не закривали, тому що за законом це не дозволяється закривати бібліотеки. І це спрацювало. Після порад міністра олександрійські чиновники рішення своє змінили. З районного бюджету історичну будівлю переведуть на баланс міського. Бібліотеку, ймовірно, реорганізують в освітньо-культурний простір, який саме поки що з олександрійцями обговорюють в мережі. Музей Дмитра Чижевського, він обов'язково повинен бути в Олександрії, оскільки він тут народився, але приміщення там складається із двох частин – з історичної і вже прибудови. Тому цікаво почути людей, що вони хочуть бачити в прибудові. Що ми працевлаштуємо обов'язково всіх бібліотекарів, ніхто не залишиться без роботи. Але якщо будуть інші пропозиції на створення якогось, наприклад, освітньо-культурного простору на цій території, то, звичайно, якась частина людей тут залишиться, і ми будемо продовжувати з ними працювати. Юна ж письменниця сподівається на полицях цієї книгозбірні, що стала її творчою натхненницею, невдовзі з'явиться друга книга. Адже перша збірка видань про життя звичайних олександрійців вже тут. І неабияк користується попитом. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. От ваша товщина. Да, бачите? Де то 8 сантиметрів. Володимир Мальник займається риболовлею вже понад 40 років. Каже, про правила поводження на льоду пам'ятає і завжди їх дотримується. Ми перевірили, подивились, більше 5 сантиметрів на льод можна виходити. Якщо менше, не можна. До промоїни не йти. Якщо ви почули, що протріщить і провалилися, розставляти руки, лягати на спину і перекачуватися. А ні в коїм випадку не питати самому вибратися. Через морози любителів зимової риболовлі на льоду побільшало. Аби улюблене хобі не стало небезпекою, рятувальники та представники Червоного Хреста нагадали основні правила. Ну, а якщо ж все-таки небезпека трапляється, то кличте на допомогу. Дякуємо вам. При обмороженнях, як собі допомогти? Виходячи на лід, не варто вживати алкоголь. Це не лише не зігріє при переохолодженні, а й знизить вашу реакцію, каже представник Червоного Хреста Валерій Пузир. Якщо ви провалилися під лід, саме перше – це максимально зняти з себе мокрий одяг. Потім, після цього, ми повинні з вами зігрітися. Чим? Це гарячі напої. Тому що ми повинні спочатку прийняти гарячий напій, для того, щоб розігріти внутрішні органи, і кров прилинула до кінцівок, і тим самим ми зігріємося швидше, закутавшись при цьому в теплий одяг. Рибалка Іван каже, якщо дорослі люди й дотримуються елементарних правил поводження на льоду, то молодь ними здебільшого нехтує і не реагує на зауваження. Ну, молодняк у нас скільки було, тут лезуть з берега, в камишах думають, хороша там, ну, поверхність льда чи що, там рихлость. Провалювалися, ну що ми їм зробимо? Ну, вискочили, там от, по пояс провалились. Ну, молодняк немножко. Діти, от, в основному, от, та, що ви бачите, от, ребенок біжить, неізвісно куди біжить. Він думає, що тут льод нормальний. Ніхто їх не ганяє, не ругаєшся, вони тебе матом обложать, три коромисла.
Жодна людина з початку року не потрапила під лід на Кіровоградщині. Однак, якщо ви все ж таки вирішили порибалити, то не забудьте собою взяти два великих цвяхи та мотузку. Якщо трапиться біда, з їхньою допомогою вам буде легше вибратись з-під льоду. Також не забувайте перевіряти його на міцність. Це можна зробити за допомогою пішні. Якщо після першого удару ви побачили воду, то на лід виходити не варто. Валентина Шиповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини. CBN. За даними синоптиків, 22 січня очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. Вночі та вдень туман на дорогах ожеледь. Вітер південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. У місті Кропивницький температура повітря в день коливатиметься від 3 до 5 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину.